для життя, шукаємо шлях, куди йти. І це питання ми ставимо собі завжди. Зможеш дати відсіч всім ворогам, тільки тобі судити себе за власні гріхи. Скільки болю бачать люди, зможеш дати відсіч всім ворогам, тільки тобі судити себе за власні гріхи. І нехай поминуть холодні часи, світла немає. Зможеш дати відсіч всім ворогам, тільки тобі судити себе за власні гріхи. Тільки ти сам зможеш дати відсіч всім ворогам, тільки тобі судити себе за власні гріхи. Шановні друзі, ми завершуємо наш концерт. І я хочу подякувати всім своїм студентам, які працювали плідно і сьогодні представили вашій увазі свої творчі роботи. Це Катерина Сивун, Марина і Максим Кучеряєв, Марія Дуся, це Олександр П'ясов, це
Виктория Демченко. Це Данила Городецький. Це Роман Залшинцев. Це Андрій Пітюк. І це Володимир Заянчковський. Дякую всім студентам-виконавцям, які доклали чимало зусилля для того, щоб створити сьогодні для нас справжнє свято і загострити відчуття щастя. Цей концерт став можливим за підтримки партнера нашої академії, компанії InJazz.